Моє вітання, друзі! Мене звати Дмитро, і це канал «Дмитро на колесах». І сьогодні я вам розкажу про ще одну сумку від компанії «Автор», яка кріпиться в верхній частині рами. І вона предназначена для смартфона, який, до речі, підокремлюється, можна носити з собою. Сюди поміщається розмір сучасного смартфону і кріпиться в верхній частині. Зараз покажу, як це виглядає на рамі. Кріпиться за допомогою ось таких липучок, широка, надійна, міцна в верхній частині. Для того, щоб зафіксувати, щоб вона не гойдалася, звісно, предусмотрена і в передній частині ще одна липучка. Після цього, бажано, щоб не падав сама сумка, бажано чимось напхати. Для цього є карман. Відкривається. Сюди покладіть що завгодно, що ви берете з собою, гаманець там, якийсь рушничок, носовий, там, хустку. Дивіться, якщо, щоб не розкривалось, тут є зручна така липучка, яка фіксує стінки, щоб вони не падали, не розхлябувались. І потім вже, звісно, ви закриваєте на блискавку, і у вас смартфон перед очима. Це зручно, якщо ви подорожуєте, самі знаєте, що постійно в кишені лізти, то не дуже зручно, а так подивився там по карті, куди їдеш, то хто полюбляє такий варіант сумок, йому дуже-дуже зручно. Тобто для смартфона, для всіляких дрібничок. І це класна сумка. Звісно, що тут є парочка світлоодбівачів, які дозволяють там трошки зробити пересування безпечніше в темний час доби. Ось така сумочка від компанії «Автор». Хто любить такий варіант сумок на кермо, щоб це на кермо, а на верхню частину рами, щоб і смартфон був перед очима, то будь ласочка. Нагадаю, що знімається також просто, можна з собою взяти в карман там щось-небудь. Тобто, звісно, що ця штука не пропускає вологу, певний час там не боїться дощу. Так що для мандрівок дуже класно. Мене звати Дмитро, це був канал «Дмитро на колесах» і ще одна наступна сумка від компанії «Автор». Підписуйтесь на каналчик, буду розказувати вам і далі, чим користуюсь сам, бо сам люблю такі дрібнички для велотуризму, щоб вони, котрі допомагають нам в дорозі. Так що до нових зустрічей, друзі, пока!